на дворі у нас вже не так багато. Всього лиш мінус 4 градуси. От. А так ніби цілих мінус 20. Привіт, любі друзі! Всіх вітаю з прийдешніми святами, які нас очікують. Я щойно повернулася додому, у нас така холодрига, вай-вай-вай. Ну, вже благо чоловік позастеляв плівку для моїх курьошок. Чи для наших курьошок, не знаю, як це називається. Ось, зараз швиденько піду, подивлюся, несуться вони чи ні. Ну, і заодно дам пару відповідей на запитання, які до мене поступають в особисті повідомлення. Писати дуже довго, а ось так у відео коротенько я вам про все розповім. Ну, найперше, хвилюється одна моя глядачка, як і з чого розпочати взагалі і коли розведення птиці. Найперше, потрібно скласти план. Що потрібно до того, допоки ви взагалі купите інкубатор і розпочнете інкубувати яйця? Вивчити ринок. Саме так. Тому що дуже багато є аферистів, які якоби під назвою породної птиці продають магазинне звичайне яйце і виводиться казна що. Я також на це натрапляла і також в мене такий випадок був. Напевно, через це повинен пройти кожен і проходить кожен, хто хоче мати в своєму господарстві хоч якусь породну гарну птицю. Наступне, вам потрібно оприділитися з місцем проживання вашої птиці в майбутньому і взагалі з яким ви розрахунком її заводите. Якщо ви хочете бути господарем, який буде розводити породну птицю, тоді ви шукаєте для себе наступне. М'ясну породу, м'ясо яєчне, чи тож яєчного направлення, або ж навіть взагалі декоративного направлення. Якщо ви бажаєте розводити птицю на яйце, або ж на м'ясо, просто непородну, тоді варто розвести кросів. Дуже хороший є і добросовісний постачальник Сергій Носенко. Я неодноразово брала в нього яйце, багато моїх глядачів також купляє в нього інкубаційне яйце. По-перше, воно коштує набагато дешевше, ніж породне яйце. А по-друге, розкішний вигляд, смачне м'ясо, швидко дозріваюча птиця, чи то на яйце, чи то на м'ясо. Продуктивність також на високому рівні. Чи то індики, чи то кури, чи то качки. Він завозить яйця з Угорщини, і ви сміливо можете на цих яйцях вчитися, і можете на цих курах вчитися утримувати птицю. Тому що ця птиця з надзвичайно сильним імунітетом, і яйце дуже високої якості. Уже після того, як ви хоча б сезон виростите оцих курей, ви можете їх спокійно прибрати, так як вони не розводяться в собі, це є кроси, а не порода. Ось, і вам не буде шкода їх прибирати, і ви вже тоді розпочинайте розводити породну птицю. Вивчайте її характер, особливості утримання, позитивні якості, які є негативні фактори у цієї породи. І вже таким чином ви потихеньку, помаленьку усьому навчитеся. Скажу вам з власного досвіду, так як я людина дуже смілива і хочу все одразу і багато. Розпочала я з породної птиці, натворила декілька помилок, які в майбутньому, звичайно, не опустила руки, продовжила усю роботу, і вже наразі можна про щось говорити, і можу вам з власного досвіду ось таке радити. Наступне. Вибір інкубатора. Пінопластових інкубаторів є безліч, і найкращий з цих варіантів, які я випробувала, в мене їх є багато, це фірма Теплуша. Якщо ви хочете інкубувати велику кількість, масштабне число яєць, тоді це інкубатор Best.
і один, і другий я випробувала, і один, і другий в мене є в наявності. Інкубатори Теплуша, на жаль, немає великих, які б вмістювали, наприклад, 500 яєць. І тому я шукала альтернативу і знайшла цей інкубатор Best. Але і той інкубатор потребує ретельної уваги та догляду. Ще ні разу я не закладала інкубаційне яйце, щоб отак поклала, і через 21 день чекаю курчат. То там щось. І потрібно весь час тримати це все під контролем і під великою увагою. Далі вам потрібне місце для утримання курчат. Це повинен бути брудер. Він може бути куплений, він може бути зроблений власноруч. І такий у мене є, і той працює на ура. Наступне вам треба вивчити, якщо ви триматимете курчат більше 50 штук, то варто їх пропоїти все-таки аптечкою для курчат. Якщо будете менше, можете обійтися звичайними відварами кропиви, різноманітних трав і тому подібне. Хочете годувати курчат комбікормом? Я на своїх випробувала це комбікорм для бройлерів. Найкраще підходить для будь-якої птиці. Швидко росте, швидко кріпне, опірюється і тоді вже перехожу на звичайну зернову суміш. Гранулятора у мене немає. Я використовую зернову дробілку, демелю, пшеницю, кукурудзу. Так курочки швидше засвоюють корм, швидше перетравлюються і швидше є якийсь ефект. Но є одне «но». Всі добавочки, які ми з вами додаємо, не факт, що курочки їх споживають. Тому варто це все скріплювати або, боже, забула, фус називається, або риб'ячий жир. Ну, теж усе повинно бути в міру, все пропорційно, щоб ви не спричинили у своїх курочок діарею. Ось, у літній період цього робити не варто, а ось осінь та весна можна додати, робити таку якби мішанку. Я замочую, наприклад, соняшниковий макух, соєвий макух, він весь набухає і такою набухшою сумішю перемішую це зерно. Ще я додавала варену картоплю, так як в мене було мега багато півнів і мені потрібно було їх швидко-швидко виростити. Комбікорму я би не напаслася на них. Ну і все-таки так як м'ясо їм і я, і мої діти, то для мене важливо, щоб вони були максимально швидко набирали вагу і м'ясо було мега смачним. Комбікорм – це не є хімія, як багато хто вважає. Це є збалансований корм, в якому є всі мінеральні добавки та речовини, які ми додаємо у звичайну зернову суміш. Такі як сіра, кормові дріжджі, рибна мука, м'ясо, костна мука, кальцій, чи трикальцій фосфат, хто що там додає, премікси і так далі. Це не є гормон росту і це не є ніякі стимулятори, а просто збалансований комбікорм. Єдине, що треба звертати увагу на термін його придатності. Фірма і виробник уже дивіться по своєму регіону. Тому що в кожної області, в кожному місті є свої постачальники, і від цього буде залежати вартість, собівартість вашої птиці, і вже від того буде залежати, чи є воно взагалі рентабельно, чи ні. Ну і це найважливіше. А далі вже все по ходу і по накатані. Потрібен сарай, потрібні умови, тепла підстилка або ж хоча б суха. У мене вона суха, просто не тепла. Для цього можна використовувати сухе гашене вапно, сіра, попіл. Або ж можна купити, якщо ви вже такі більш мажорні. Я теж пробувала, але ефект, я вам скажу, що від тої одинаковий. Дезосан Вігор. Ось така штучна
Підстилка теж мені дуже подобалася, у неї такий гарний запах, така вся опілка перетрушується в такий пісочок, стає, не злипається, постійно суха. Ну і ще я проводила такий експеримент, вони такі справді трішки нагріваються, коли вже там багато є випорожнень від птиці. Далі на зимовий період дуже важко цю птицю кормити і дуже важко цю птицю поїти. Ну, є така одна порада від відомих птицеводів, що додати у водичку трошки солі, і тоді вона не буде так замерзати. Накупила я коробочок і буду я вже це все використовувати. Ну, з часом не пропускайте важливі моменти, ми будемо з вами обов'язково дивитися. Зараз підемо до наших курочок і потім вас чекає чудова розпаковка однієї цікавої продукції, яку я замовила по рекомендації дуже хорошого і чудового мого товариша. Шкода, що онлайн, але тим не менше рада, що є такі друзі і рада, що є такі люди поруч зі мною. Тут мої легбари. Дивіться, знесли яйце одне там на порозі і одне ось тут у цих яслях. Ну, такі-то діла. Звичайно, тут у них набагато тепліше, де багато птиці. Навіть стіни не так промерзли. Ось мої красотульки вже повлягалися спати, але їхня добра господиня їх побудила. Бачите, у мене звичайна тирса підстелена. Вони їх згрібають, можна так сказати, в одну кучу. Є земля, яка взагалі ще хуліганка не встелена. Ось в гнізді, на жаль, немає яєць. Ну що ти скажеш? Чудосія. Ось. Ці курочки теж, бачите, застелили такою плівкою. Видно, що морозець добре притискає. Ну, такий зимовий період. Кажуть, старі люди, зиму переживемо, далі легше буде. Вже будемо бачити. Тут брама. Нічого не видно вам, да? Поперевертала все на світі. Ого, все запорошили, запорошили. Катастрофа ціла. Фаверольки. Ну, таке. Було сьогодні одне яйце від фаверольок і одне яйце від брами. І на цьому... Ой, мамочки, любіобільний ти мій. І на цьому яйценоскість наших курочок припинилася, тому за порадою, я вже повторюся, можу дуже хорошого друга та товариша онлайн та однодумця. Птицевода, я собі замовила одну посилочку. Тому давайте йдемо її розпаковувати. Ну що ж, ось наша чарівна загадкова посилка, яка приїхала нам сьогодні. І тут я замовила дещо дуже цікаве. І зараз вам це покажу. Буде відбуватися моя улюблена рубрика, яка називається «Розпаковка». Не знаю, дивитись тут хто чи ні, а я від того просто запитую, від тої розпаковки. Так. Ось так воно упаковане. І, до речі, поки я це розпаковую, буду вам говорити, дам відповідь на ще одне запитання, а саме, чи варто новою поштою пересилати яйце в зимовий період. Давайте подумаємо з вами логічно. На новій пошті машини без обігріву, багажні відділення, тому у сильний мороз, а саме при температурі нижче нуля, ніяке яйце в хорошому стані до вас не доїде. Тому роблю так вам, рекомендую так вам, замовляти яйце і відправляти яйце саме автобусом або поїздом прямого сполучення між вашим містом і містом, куди ви відправляєте посилку. Ось така продукція від фірми «Калинка».
продукти для птахівництва. Замовляю я від цієї фірми вперше, не рекламую, а відео так і називається «Правда чи ні?». Здійсниться задуми і сподівані для нас, чи не здійсниться. І вже ми з вами разом перевіримо. І ви разом зі мною, хто дивиться мої відео. Отож, замовила я ось таку з села Корделівка, Хмілинський район, Вінницька область. ТОВ Трау Нутришен Україна для птиці. Ой, воно, звісно, таке легеньке. Ой. Ось такий Хендрікс, білкові, вітамінні, мінеральні добавки для курей несучок. Ось, що сюди входить. Замовила я зразу 25 кілограм. Поможе, не поможе, але використаю цей мішок і будемо знати вже з вами остаточно і виразом зі мною. Отже, де тут гарантійний термін 6 місяців, дивимося. Дата виготовлення 16.11.21. Так, хочу ще я почитати склад. Зберігати в приміщенні, де температура не більша, ніж 25 градусів. Окей. Ой. А склад, склад, склад. Де наш склад цього чуда? Продукта. Тут є QR-код, напевно, потрібно його просканувати і тоді вже будемо бачити конкретно, який сюди входить склад. Ну, якщо пише білково-вітамінна мінеральна добавка, то значить так і є. Сюди входять склад білки, вітаміни та мінерали. А, в нас ще є така книжечка, я забула. Тільки що вам показувала. Так, для курей несучок з використанням Хендрікс раціон. Отже, тут є така таблиця, цю всю таблицю я вичу, прочитаю, зроблю рецепт, ви слідкуйте за моїми відео, подивимося, наскільки збільшиться продуктивність і яйценоскість моїх курочок. Як все буде гаразд, розповім вам, хто мені це порадив, а може ви догадалися, то напишіть. І розповім, як, що, з чим я мішала. І будемо з вами вже дивитися, що буде в нас далі. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!